одна минута, щоб розказати, де ми, що тільки що случилось, коротше, і як це все закінчиться. Можна сначала спросити, а потім подійти з камерою. Ні, ніяких підготовок, все спонтанно, все красиво. Саня вже готовий, я дивлюсь. Де ми зараз знаходимося? В якому ми місці? Я не знаю, як воно правильно пишеться, читається. Коком чи? Каруш. Каруш. А, Каруш. Блін. Каруш. Ми зараз в Каруші. Маленьке містечко, але прикольне. От країна. Країна Португалія, так. Це дев'ята країна нашого маршруту. Ми сьогодні проїхали. Може і не сьогодні. Коротше, 5 тисяч ми вже проїхали. 500 десь проїхали. От, сьогодні була погода чудова, класна, було їхати. Не було так жарко, як в Іспанії. От, крутнуло 150 км. Зараз чудом. Можемо, а може і не можемо, але в любому випадку можемо поселитися в цьому комплексі, в цьому містечку. Зайшли сюди, тут жінка, яка працює в цьому комплексі адміністратора, вона запропонувала нам душ, вона запропонувала нам інтернет, розетки. От, і ми не можемо від такого відмовитись, і можливо ми навіть тут переночуємо цю проблему. Але починається з гостинності, правильної гостинності, в Польщі. Якої не було в Голландії. Так, якої не було в Голландії, але я думаю, що все буде ок. Щось у нас сьогодні складеться. Анджей Подгурський, помахай ручкою.